Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я знаходжуся в Колумбії, а саме в місті, яке називається Картагена. І сьогодні я хочу показати вам старе місто і також фортецю цього міста. Тож, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду вам за це дуже вдячна. Це насправді таке містечко, про яке я навіть ніколи і не знала, допоки сюди приїхала. А їдемо сьогодні вперше. Тож буду досліджувати разом з вами. Вже приїхали, треба купити квиточок. Скільки він коштує, я не знаю. Одразу в Колумбії до вас приходять і хочуть щось продати. Ой, а краще не купуйте, тому що якщо ви іноземець, вони з вас візьмуть у 2 рази, а то і в 3 більше. Ціни 36 тисяч песо з людини. Це приблизно трошки більше, ніж $10. А ось так називається ця фортеця. Кастілло де Сан-Феліппе де Бараджас. Працює кожного дня з 7 ранку до 6 вечора. До речі, для колумбійців ціна трошечки дешевша. Не 36, а 31 тисяча. Для діток, погано видно, 15 тисяч. Тут поруч є кав'ярня, можна випити каву. Там продають сувеніри. Бачите, картини. Насправді, дуже смачна кава в Колумбії, що логічно. Це кавова країна. Ось тут вам трошечки показую взагалі, як виглядає звичайні вулички містечка в Колумбії туристичного, яке називається Картагена. Цю фортецю почали будувати ще у 1536 році. Протягом 2 століть постійно розширювали. Її головна мета була одна – захистити місто від піратів і європейських імперій, які раз за разом намагалися захопити Картагену. Над будівництвом працювали іспанські військові інженери разом із місцевими мешканцями та поневоленими робітниками. Кастільо де Сан-Феліппе вважається справжнім шедевром військової інженерії. Фортецю спроєктували так, щоб ворог бився в рівнях, сходах і переходах, а гармати були розміщені так, щоб не залишати сліпих зон і контролювати майже весь периметр. Вже Тім купив квиточок, як виглядає, за 72 тисячі. І зараз тут проходимо. Він так каже, це що, нам треба йти нагору так довго? You are so happy, right? Там так не любить вгору підійматися, але I don't think it's pretty a lot. Look, not too much. And roads is really nice. Але кажуть, що звідти відкривається також дуже гарний вигляд на місто. По дорозі можна купити собі капелюшок, якийсь сувенірчик. Дуже знімати не буду, бо в Колумбії, якщо ти до чогось доторкнувся, то ти повинен це купити. А якщо знімаєш на відео, то хто його знає, як вони будуть реагувати. Вже ось там видно захід сонечка. Дивіться, як гарно. Let's go inside. Till 30%. Ось такі тунелі. І вони спроєктовані так, що тут можна заблукати. Тобто як лабіринти. Так чудно, коли шаги. Взагалі ворогу не зрозуміло, звідки, хто і звідки йде, щоб заплутати. А тут взагалі нічого немає. Не знаю, такі лабіринти. Зараз подивимося, що там. Ух ти. Дуже стрьомно, якщо чесно. І дуже-дуже низькі. Дивіться, і там ще прохід. Дуже низька стеля. Боже, якщо чесно, якщо у когось клаустрофобія, тут, так, хай. There is nothing there? No, there's like, you can go either like more down,
But after a certain point, there's no exit. Окей, So thank when you. Дивіться, як глибоко. Мені це нагадує, в нашій Києво-Печерській лаврі також є пещери. Оце щось схоже. What is the feelings? I give 72,000. Then what is this torture? Там так каже, я заплатив 72 тисячі. Let's go back. Я заплатив 72 тисячі. І за що? Щоб оце лазити тут по сховищам старовинним. Ну, взагалі цікаво. Дівчинка там залишилася. You back? Не зрозуміло, для чого ось ці відділення такі. Babe, maybe here? Окей. Where you wanna go? Ще дуже популярна тут в Колумбії гра американський бейсбол. Я не знаю правил, не знаю сенсу цієї гри, але дуже багато де ми бачили. Yes, this is go up. Тобто ми зараз будемо підійматися наверх. І ось так ми піднялися. Ось така краса. Як тут виглядає. До речі, сувенірів дуже багато продається. І один з мініатюра ось такої, боже, як сказати пушка на українській мові. Ну, напишу. Ось так вона виглядає. Дуже вона 5 сотень років. Ось цій зброї. Навіть, бачите, залишилися вже такі штучки. Ну, час залишає, я так думаю. І люди роблять фотки. Зараз буде захід сонця. Дуже гарно. Атмосфера класна. Ще одна. Дивіться, це така вже більш... How would say in English? I don't know. Дивіться, тут вже якісь такі прям вирізи. Дуже гарно виглядає. Тут ось ключ вставляється чи що. Така вона, знаєте, ну, вже гарна. І, мабуть, що з міді, тому що воно киснення, але це не точно. Canon? І дивіться, навіть хтось ось щось тут. Але це вже може хтось з людей, хто сюди приходить. Ось така вона, неймовірно гарна Картагена, Колумбія. Насправді за ці дні, скільки ми тут, взагалі я не відчула якоїсь небезпеки. Знаєте, дуже багато стереотипів ходить про Латинську Америку. Але вже більше ніж півроку я тут. І можу сказати, що тут живуть просто чудові люди. Прогулялися тут десь, хвилин 20 minutes around, yeah, it's take. Насправді дуже гарно, дуже класний панорамний вигляд відкривається звідси на всю Картагену. Зробити класні фотки, зробити якесь романтичне побачення, дуже класна фортеця. І також можна взяти гіда, він вже розповість про історичну частину цієї фортеці. А зараз ми спускаємося і будемо їхати вже в старе місто. Ось це паті-бас. Я вам покажу, до речі, ми каталися на такому. Це було дуже прикольно, але, скажімо так, досвід для одного разу спробувати. На цьому паті-басі ми були вже в інший день, але я вирішила вставити ці кадри тут, щоб не робити для цього окремого відео. У Картагені замість традиційних туристичних автобусах є ось такі паті-баси. Це автобуси, де одразу відбувається вечірка, гучна музика, танці, веселий настрій і кілька зупинок для туристичних локацій. Було дуже голосно, дуже весело і насправді якось навіть по-святковому. Досвід вийшов
цікавий, але, мабуть, не зовсім мій формат для повторення. А загалом Картагена у новорічні свята виглядає неймовірно. У цей період усе місто сяє тисячами ліхтариків і святкових вогнів. У Колумбії це справжня традиція. На каналі вже є відео з прогулянки набережну, яка також дуже красиво прикрашена. Якщо ще не бачили, обов'язково подивіться. A trumpet sings like a bird in flight. Twirl me closer under the moon tonight. The waves keep time with the music's tied in this corner. Приїхали в старе місто. Дуже гучно тут. Дуже великий трафік. Довго чекали таксі, дивіться. Тут і коні, і люди, і машини. Зараз я хочу зайти в якусь кав'ярню, взяти каву. Тім також буде чекати мене в кав'ярні, тому що йому треба попрацювати трошки. Ой, вибачте, тут такий трафік шалений. Прийшли в кав'ярню, вона відома кавою колумбійською. Зараз думаю, що візьму каву і потім вже буду вам показувати старе місце, тому що я дуже втомилася вже. Ось такі прилади для виготовлення кави. Я так розумію, тут готується cold brew. Бачите, як процес відбувається. І давайте подивимося, що в магазині і який асортимент, як я вже сказала. До речі, поїдемо також в Медельін. І там буде екскурсія в нас, взагалі, як вони в Колумбії вирощують каву. Ось така пачка 340 грам, 63 тисячі десь, менше ніж $15 десь. Є також шоколад, 70%, це капсули. Тут 24 капсули, коштує 97 тисяч. Ось так. Бальзам для губ 46 тисяч. Мило, до речі, є. І мішок кави. Треба, звичайно, що запитати, яка тут кава. Я думаю, що тут арабіка. Там так замовив каву. І її будуть готувати в сифоні. Ось так для нас. Бачите, ось тут кава. Тут він приніс таку горілочку маленьку. Зараз чекаємо, поки водичка закипить. І буде готувати її. Водичка закипає майже. Все, залишаю темтека, зав'язала волосся, тому що прям дуже спекотно. І зараз ми потрапляємо на таку площу. Тут, до речі, один з відоміших. Тут є костел, але він чогось закритий. Сьогодні дивіться, які леді колумбійки сидять. І тут дуже відома ось ця статуя. Ось такої жіночки. Подивіться, яка краса. Дуже такі форми гарні. Бачите? І мені дуже подобається, як вона зроблена. Тобто кожна деталь, вигін спинки, тобто форми такі прям як реальні. Сподіваюся, YouTube мене не забанить. І ось так виглядає старий центр. Дуже багато руфтопів, там де багато гарних ліхтариків. А ми зараз з вами прогуляємося. Ось тут. Дивіться, можна купити сувеніри, дівчинка розмальовує, жіночка. Дуже багато сувенірних крамниць, дуже багато магазинчиків з одягом, купальники. Я вам просто покажу вулиці цього міста чарівного. В магазини не знаю, якщо щось сподобається, зайду, але не планувала, тому що не дуже багато в мене часу. Але подивіться, яка краса. Дуже гарно. Взагалі кожний магазин як витвір мистецтва. Бачите, ось такі двері. До речі, ми були на екскурсії і нам сказали, що
кожна двері вона має різний ось цей візерунок. І це, скажімо так, характеризує хазяїна цього будинку. Да? Тобто можемо подумати, що цей хазяїн був, ну, наприклад, рибаком. Далі, якщо побачу, покажу вам інші варіанти. Ось також тут русаленька. До речі, це містечко, старе місто, воно занесено в ЮНЕСКО, спадщину ЮНЕСКО. Чогось сьогодні дуже мало світла в парку. Зараз подивимося. Я знаю, що на цій площі дуже часто люди танцюють, але сьогодні чогось тиша. Дуже цікаво, насправді. І, як ви можете бачити, я гуляю одна, і тут достатньо безпечно. Тож міф про Колумбію, що тут небезпечно, та й загалом про Латинську Америку, я вважаю неправдивим. Звичайно, що треба не заходити в місця, де не місце для туристів, але загалом, я йду з телефоном, треба бути, звичайно, що дуже обачним, дивитися навкруги. І, знаєте, краще ні з ким не спілкуватися. Якщо вам щось пропонують, просто ігнорувати. І тоді у вас не буде виникати ніяких проблем. Підходимо на головну площу, де стоїть ялиночка. Дуже гарно світиться. Також можна тут взяти карету з лошадкою і покататися. Але не знаю, наскільки це гуманно. Люди, я бачила, беруть і коштують це насправді не так дорого. Коштує це десь 180 тисяч. Це $50, більше 60. І 2 години покататися. Можна покататися півгодинки, це коштує 80 тисяч песо колумбійських. Дуже святкова атмосфера, дуже багато діток. Трошечки згадала за Харків. І знаєте, аж, я не знаю, чутно мене чи ні, так сумно стало просто, які в нас були свята. І загалом, що люди, знаєте, не заслуговують те, що зараз відбувається. Так, це була хвилинка відступу. Дивіться, яка краса, як виглядає, це якась підсвітка спеціальна. Ух ти, ще одна площа. Я не знаю, я гуляю, і це вже, мабуть, 5-та або 4-та площа. Подивіться, тут також ось такі штучки. Ось тут ще. І
Зараз давайте подивимося, можливо, можна буде зайти в собор цей. Бачите, те, що я вам розповідала. Тут ящерка. Що ж це може означати? Напишіть в коментарях, хто тут може жити. І тут ще одна площа. Дивіться, скільки тут ялинок. Зараз не видно. Тут будується якесь містечко. Можливо, буде якийсь ярмарок. Дивіться, одна, друга, третя. Ось там скільки ялинок. Подивіться, яка краса. Тут арт, портрети. Ну, насправді, трошечки хаос. Ого, щось тут буде. Але коли? Чи потрапимо ми на цей ярмарок, чи ні? Дуже класно все виглядає, дуже багато людей, дуже багато європейців, дуже багато американців. Ну, чутно англійську мову, можливо, канадці, не знаю, можливо, англійці. Виглядає все дуже, дуже гарно. І часова башня. Бачимо також час заснування, 1905 рік. Ну і так теж давно. Ось тут хлопчики такі пройшлися. І це виходить, що ми покидаємо старе місто і зараз опиняємося вже в зовсім іншому районі. Дивіться, зараз покажу, як виглядає. Ой, на дроні знімають, бачите? На дроні знімають хлопчиків, а я їм мішаю, тут хожу зі своєю камерою. Хочеться знайти трошечки місце, яке буде не дуже шумне. Ось так виглядає вхід в старе місто Картагена. Тобто це як, фортеця. Класна така анімація. І вона вздовж, ця стіна, вздовж усього міста. До речі, продають фруктики, кавунчик, ананас. Давайте приблизимо. Кавунчик, ананас, бананчик, маракуя. І ми з вами потрапляємо в ось такий тунель. Повністю з ліхтариків, конфеті, фонтанчик. Так, щось тут затори, тому що всі хочуть зробити фоточку. А там, дивіться, яка краса також. Місто просто дивовижно. Дивіться. Там, до речі, бачу базар.
Якщо хочете огляд на базар, напишіть мені на ринок. Зроблю окремим відео, тому що це може зайняти багато часу. А я хочу перейти зараз дорогу. Дивіться, поліція йде переді мною. Мене охороняє. Так. Ну, насправді дуже багато поліції, дуже багато іноземців, дуже багато туристів. В принципі, я можу сказати, що навіть для соло-подорожей, для жінок, це безпечно. Головне, як я вже сказала, не ходити там, де не потрібно. Бути завжди обережним. Хочу перейти дорогу, але не знаю, не працює світлофор. Як це зробити? Дивлюся, там люди. Вони просто йдуть. Зараз вони будуть йти, і я буду йти. Дивіться, як це буде відбуватися. Я сама не можу так робити. Я думаю, що зараз ми можемо піти. Ага. От знаєте, я вийшла зараз зі старого міста, і тут все ж таки контингент такий змінився вже. Є безхатьки, але небагато. Я все ж таки зараз піду назад до старого міста, тому що, якось, там було одне місце, де я відчула трошечки так некомфортно. Але зараз ось повертаюся в туристичне місце і покажу вам інсталяцію Різдва. Народження Ісуса Христа. По колу можна повністю обійти, бачите, обійти старе місто. І звідси повинен бути вид на порт, звідки відпливають човни на екскурсію. Також тут є екскурсія на захід сонця, дивитися на захід сонця. Гармати які. Ось це порт, звідки, бачите, люди також кудись поїхали. Не фокусується, вибачте, тому що, мабуть, затемно. Можна взяти ось такий корабль, коштує 80 тисяч колумбійських песо. І ось це, де ми з вами тільки що були. Зараз ми дивимося на це з іншого боку. Костел. І вздовж старого міста по колу можна ось туди прогулятися. Мої любі глядачі, дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, мені вдалося трошечки показати вам такий невеличкий шматочок Колумбії. Містечко Картагена – це ще не все. В мене ще запланована поїздка на острови. Тож залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал. Ну і що сказати, Колумбія вражає, я насправді такого не очікувала. Дуже класні люди, дуже смачна їжа, культура, історія. Ця країна дійсно варта, щоб сюди приїхати і її дослідити. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам всього найкращого, головне здоров'я і мирного неба над головою. Під кінець відео ще хочу додати, що старе місто – це не та частина, яку можна побачити за один день. Ми поверталися сюди ще декілька разів. І щоразу місто відкривалося по-новому. І ще одна річ, яка мене дуже вразила. Здається, ми потрапили на сезон весіль. Ми побачили щонайменше
щонайменше 4. І це було неймовірно атмосферно. Весільні церемонії тут проходять у різних храмах старого міста. І в великих кафедральних соборах, і в маленьких історичних церквах, які буквально сховані серед вулиць. Після вінчання весілля виходить за межі храму з музикантами, артистами, танцями. І всі гості разом гуляють центром міста. Ти просто йдеш вулицею і раптом стаєш частиною чужого, але дуже щирого свята. Це не закрита подія, а жива традиція, яка наповнює місто музикою і радістю. Для мене це було не просто красиво, це було цікаво саме як частина колумбійської культури. Тут життя не ховають за стінами, його проживають назовні, разом із містом і людьми навколо. І, мабуть, саме тому в старе місто мені хотілося повертатися знову і знову.